Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. Як ми обіцяли, до нас прийде і прийшов вже наш гість Орест Когута. Раді вітати в нас у студії. Сьогодні будемо говорити про гори, адже сьогодні День гір відзначається. Доброго ранку. Що ж, можемо привітати вас спочатку із таким десь професійним святом. Ну і, власне, гори. Чому обрали саме гори? Що в них такого прекрасного? Багато чого. Це енергетика, це краєвиди, це відпочинок, це щось інше, тому що ну завжди можна випити любиму каву, любиму кав'ярню, чи пити, випити пиво, любимий паб, але гори – це зовсім інше. Це комплекс, який надає щось таке, що ми не можемо отримати вже в місті, вдома, на роботі. Це стиль життя, це мислення інше, це класні люди, тому що я не говорю, що в містах погані люди, але в гори люди ходять вже свідомо, тобто трошки відфільтровуються погані люди, і це зовсім інша аура, це дружність, це щось таке, що не отримаєш насправді в містах. Клас. Розкажіть про свої перші походи в гори, коли це було, куди ходила, що бачила? Свій час мене зачинив священик, ідемо в гори, їдемо. Я був малий ще, хворів бронхіальну астмою. Мама, бідно, руки ноги ламає, Орест іде на Говерлу. Ораз другий вибігає на Говерлу, смирокові ліса, мені класно, я балдію. О, ось таке є. Ну і так пішло. Потім, навчаючись Мукачеві в ліцеї угорськомовному, скаути мене трошки підправили правильне русло. І пішло. Ага, мене зимою не вийшло на тематик чи там на плай. Треба піти. Ну, це, знаєте, такий молодіжний максималізм. Пішов раз, пішов другий. Чуєш, там є класно, гора там, підемо. Друзі приєднувалися, мене вчили, мене брали колеги, друзі. І так якось формувалося, що буквально 2005-2006 років вже активно ходжу. Ого, нічого собі. Немалий багаж. Розкажіть, можливо, про найбільшу висоту, яку вам довелося підкорити. В Україні це Говерла, а саме така вражаюча подорож – це Норвегія цього року. Нічого собі. Тротунга, язика троля, Прейкестолен, тобто ці найвідоміші норвезькі скелі – це… Круто. Але в нас ліпше. Гори в нас ліпше. Це однозначно там класно, гарні фотографії, краєвиди, але каміння, у нас природа, у нас ліс, полонини. Ну, то, що в них нема, ми коли показували фотографії, звідки ми приїхали, та у вас такі гори. Круто. Це самі норвежці казали нам. Ну, нереально захоплююче. В скількох точках буваєте за місяць, за рік, можливо, приблизно? Ну, цього року статистика поки що дуже маленька, з 350 кілометрів пройдених в горах. В середньому від 500 до 750. В рік проходжу в горах. Тобто, половина бажав може бути за 15 разів в рік. Цього року, якщо не помиляюсь, тільки двічі. Ну, змінюється попит, бажання, погодні умови. Все впливає. Ідемо туди. От ви вже ходите дуже давно, і я так розумію, це вже ваша робота, стиль життя, хобі. Так. І заражаєте цим людей, цією любов'ю. Стараємось, так. Клуб піших туристів. Що це таке? Де він діє? І взагалі, хто туди входить? Це така неофіційна соціальна платформа, вона виникла де-факто на Фейсбуці. Ага. Ідея була дуже проста. В Ужгороді свій час стартували відкриті екскурсії, які підтримували і туризмознавці, і кафедру туризму, і екскурсоводи колеги. І минувший рік ми вирішили, що зробити цікаво, але поміняти формат. На екскурсії класно, і виникла ідея відкритих походів. Нам свій час допомогли туристичний Закарпаття, використали його платформу, після чого вже створили свою власну платформу, тому що розуміли, що ми розширюємося. І завдяки цьому сформувалася досить гарна спільнота, громада, яка мандрує. І колись ми думали, так, треба нам подумати, що там була гарна погода, гарний маршрут, а зараз острів Пасхи, да, яка погода, пасмурно, може дощ, ідемо, ідемо. Тобто, міняється розуміння, що похід – це не просто вийти зробити гарне селфі, хоча да, соціальна медіа це трошки міняє все це бачення гір, походів, але саме задоволення – піти, відпочити, побачити щось нове. І спільнота, тобто. Ну, то ходити самому, можливо, в компанії двох-трьох друзів, це одна річ. А от коли вести за собою чималу кількість людей, в чому складнощі, можливо, в чому переваги? Переваги, якщо, наприклад, транспорт дешевше. Да? Перевага десь цікавіше, тому що різні люди, якщо це спільнота, тоді
з ними обличчя десь формується у нас на спільноті, а наші будуть. Хоча у нас, я намагаюся формувати, у нас немає наші, немає чужі, є всі одинакові, але я там старожили, скажімо, тобто ядро якесь, яке частіше схоже, і хто там новички, там чи хто перший раз. Перевага, що дружня атмосфера. Перевага, що дешевше можна їздити, тому що можна наняти великий транспорт. Не треба якомусь водію після походу ще їхати 3-5 годин додому. Мінус там вже більш організаційні питання. Тобто слідкувати за групою, організовані самої групи, щоб перший не чекав півгодини останнього. Десь елементи безпеки, комунікації на маршруті. Складніше вести, тому що треба дати всім треба донести інформацію. По маршруту там по безпеці, куди йти, інформаційна частина, тобто екскурсійна складова вже. І відповідно, ну там більше організаційні складові є, які навантажують організатора чи там провідника. А якщо їхати там двом-трьом, там машина, да, зібралася, друзі, родина, організаційних складових менше буде, але вже більше там навантажень там на водія, наприклад, самому треба продумовувати маршрут, якщо ти не знаєш. А так ти, як хтось знає. Головне, щоб не було, я знаю, коротку дорогу, як це було. О, знайомо, знайомо. Я в нас такий Євгеній Пасічник, він любить цю фразу. Ну, а якщо там, де більше людей, там є якийсь більший рівень небезпеки. Розкажіть, особливо взимку, як дотримуєтеся якихось безпечних правил, як доносити це до людей і взагалі, що потрібно знати насамперед? Так, зараз почалась зима, тобто зимний період, зимні походи. Вони є набагато небезпечніші, ніж літні. По-перше, це погодні умови, холодніше, тобто тут вже не забіжиш з полонини там до якоїсь коли зігрівся, тут вже можна трошки примерзнути, плюс лавина небезпека. Саме важливо, що взимку, якщо не льотна погода, як кажуть, тоді не виходити. Тобто, це консультуватися з органами ДСНС, тобто відділами на різних локацій, або на місці там тож, той же Пилипець на Боржаві чи Драгобрат, якщо йти на Свидовець на Близницю. З ними обов'язково консультуватися. Відповідний одяг. Вивчати маршрут наперед. У нас, ну, основна проблема, що коли ми починали ходити, ми ходили по карті компасу. Тобто ми вивчали рельєф, маршрут, як іти, куди йти, якщо там, не дай Бог, туман, як повертати, куди сходити. Зараз всі їдуть смартфоном. Це круто, тому що це набагато легше, не треба там виміряти азимут, куди повернути. Ага, ти чітко на маршруті. Момент, телефон сів, а що робимо далі? Тобто треба готуватися до маршруту набагато глибше і чим просто так взяти, закачати якусь офлайн-карту і потім йти. Тому що потім виникає питання, пум, нема мережі, нема зв'язку, телефон сів, а куди йти? І таке буває, на жаль. Багато хто це забуває, тому що технології дозволяють ходити в гори, але немає якоїсь основи. Культуру треба формувати, що і зараз і різні клуби, не тільки ми, різні колеги-екскурсоводи, провідники, туроператори, не маємо це робити. Складна робота, але мусимо, тому що це безпека. Скільки от в середньому збирається людей кудись на поїздку, які точки в межах області вони полюбляють і взагалі чи організовані люди, на вашу думку? Хто ходить частіше, вже є розуміння, що таке гори, що брати з собою, тобто там дощ, а то й змінний одяг. Що брати з собою, тобто куди ходимо і куди варто ходити, завжди приваблюють маршрути, які короткі, або є інформація. Тобто свій час починалося, йдемо на якусь там бужору біля Воловця. О, Орес, там цікаво? Буде цікаво, все, добре, йдемо. А зараз вже купа фотографій і люди йдуть, тому що о, там круто. Наприклад, по друзям бачу, що цього літа ну, таким хітом була гора Гимба і Боржава. Тому що є дорога, зробила нам турки, якщо не помиляюсь, так? І відповідно можна під'їхати, є підйомник, може піднятися, не треба зусилля крапкатись потіти. Соціал медіа дуже формує напрямки. Наприклад, це я зрозумів в Норвегії, відійду трошки від Закарпаття, але що можна використовувати в Закарпатті? Норвегія, 2009 рік, на язик троля, скель, да, над озером, 1000 людей. У 2016 році 300 тисяч людей. Тобто за 7 років нічого кількість собі туристів виросло. І у нас теж є популярні, тобто не популярні, але гарні маршрути, навіть в межах Мокачева, та ж скель кохання, видно три замки Закарпаття, Обавський камінь. Забутий край, мало хто ходить, але насправді красивий, в основному в осінь, це смерковий камінь Яшарчина, зачарований край, національний природничий парк. Тобто є локації, які забуть, але вони можуть вирватися. Інші втрачають свою привабливість із-за транспортної логістики,
антропогенного впливу, виробки лісів, в тому числі, можуть впливати на туристичні потоки. Це треба пам'ятати. Якщо правильно подати, тобто є під'їзд, є гарна природа, люди самі підуть. Покажіть. Тобто, просто варто показати пару гарних фотографій, і люди самі будуть їздити. Щодо простих от маршрутів, які є в межах нашої області, куди можна так просто на вихідні з дітьми, можливо, піти, що можете порадити? Так, і саме взимку, оскільки в нас уже зима, куди от саме взимку варто йти, а куди, можливо, не варто? З дітьми взимку, ну, я сказав би, ну, не бажано, тому що це холодно, це можна промокнути там свої моменти, але можу порадувати мешканців Мукачево-Свалявщини і там чи Ужгорода, тому що дуже легко під'їхати. З березня мають вийти нові туристичні мапи. Якраз по пішохідним маршрутам, буквально місяць назад був тут Василь Хутиряк, він аналізував маршрути. Так що будуть мапи, можна буде ходити, це буде набагато безпечніше, чим самому. Біля Мукачева наголошую, це Свалявський район, який забутий, але цікавий. Тобто, та ж Поляна Кохання, гора Ведмежа. Тобто, ну, є декілька вершин цікавих, які легко доступні. Біля Мукачева це Скеля Кохання, це Обавський камінь. Це буквально, ну, що 3-4-5 кілометрів маршрут і гарні краєвиди, можна відпочити. Якщо це там Ужгород, це гора Плішка, Новоселецька скеля, Великий Малий Соколець. Якщо говоримо трошки далі, тоді кажу, з хитом сезону, і я думаю, це буде продовжуватись в зв'язку з лижним сезоном, от, до речі, дітям Боржава. Тобто полонина Боржава, Пилипець, гора Гімба. Можна піднятися підйомником, трошки походити в межах там видимості чи там фізичних можливостей. Зробити фотографії, зігрітися, спуститися. Тобто, ну, є цікаві моменти. А от із більш складних маршрутів, хто любить екстрим, що порадити взимку? Тут вже залежить від фізичної підготовки, від інвентаря і від знань технічних. Тобто для любителів це може бути і сходження на зим, там, зимні на Гуверлу, на Петрус. Але якщо є повні умови, є інвентар, і є або хто знає дорогу, або люди готові, ну, самі піти. Тобто там багато складових уже. От щодо фізичної підготовки, хотів запитати, було ми колись от з нашою колегою Леся Товт, закинутий є тунель десь так. Є, Волосянка, якщо я не помиляюся. Так, так, так. От саме вона мені каже, дитячий такий маршрут, взагалі діти ходять, але мені насправді було важко піднятися. Як себе готувати до цих от підйомів взагалі, чи готуєтеся ви особисто? Є такий момент, що в поході трошки по-іншому працюють м'язи. Тобто це не кросфіт чи там пробіжка, трошки по-іншому йде навантаження. І треба розуміти, що комусь іде, буде важче підніматися, комусь спускатися, комусь треба більше зупинок, хтось любить більш тривалі дистанції, але повільно йти. Люди різні. Тобто тут треба розуміти, що у кожного є важкі моменти, треба просто переключитися. В гори кожен свій рівень підготовки, і для когось може бути 20 кілометрів – це норма, а для когось на перший раз це може і 10, і, як після залу, да, коли після великого дня йдемо в зал тренажерний. Готуватись, розмінка може бути, медикаментозно, тобто якийсь магній поприймати перед походом, щоб не боліли м'язи, не ловили судороги. Якісь розігріваючі мазі, наприклад, ну, на м'язи, на суглоби охолоджуючі, наприклад, можуть бути, щоб трошки пришвидшити кровообіг, розігріти м'язи, тоді буде легше. По-різному можна, але якщо починати, як ми випадку на зимку, ліпше вже весняний період, коли природа прокидається, сніг зійшов, тепло, гарно, нема зеленої ширми в лісу, да, є гарні краєвиди, тобто ліс прозорий, або влітку, коли взагалі ідеальні погодні умови, тобто можна проявлятися де-факто в кедах, шортиках і в панамці, але завжди наголошуємо, що інвентар і перше роззуття – це найголовніше. От ще щодо дітей мене цікавить, наскільки їх взагалі от захоплюють ці підйоми, от коли ми ходили в цей похід, там були навіть такі діти, яких носили ще в таких штуках, взагалі грудні, можна сказати. От щодо старших, наскільки їм цікаво це? Залежить від самої дитини. Тобто дуже часто є батьки, ідемо, ідемо, бо ми хочемо, а дитина нема де залишити, і дитина йде, я не хочу ще дома, ще скільки, коли будемо вдома. Ну, є такі моменти. Це Женя у нас така ж історія з ним завжди. Є, що діти самі хочуть. Тобто в мене є знайомий з Мукачева, п'ятирічна дитина так бігає попереду, що деякі старші люди, ого, а скільки дитині років? Що, який там акумулятор підживлює. Тобто потрібно і враховувати бажання. Такі моменти. Наприклад,
Є дитячі колективи, які самі ходять, тобто діти готові. Деякі треба зацікавити. О, дивись, бачиш, це крута. О, там зробиш хай на селфі. О, добре, тоді йдемо. І вони тоді йдуть, щоб зробити класне селфі на фоні там якоїсь там обриву, скелі чи. По-різному можна мотивувати, але саме головне, щоб було бажання. Щоб не вбити це, не гасити зразу, що ідея йде буде круто, дитина йде, бо важко, потім я більше не хочу. Тобто головне, щоб гори давали задоволення. Естетичне, фізичне. Да, бувають складні маршрути, всі втомлюються по-своєму, у кожного десь свій перепад, своя мертва точка. Ну, через це перейти і абстрагуватися від цих таких негативних моментів, тоді вже от ми отримаємо задоволення. Ну і щодо останнього мене питання, щодо майбутніх планів, можливо, окреслювало собі якісь поїздки, де б хотіла, можливо, ще цьому році побувати? Можливо, не тільки в Закарпатті, в Україні, а кудись за кордон. Ми бачимо, що гори, активний туризм стає дуже популярним. Популярний, в комбінованих екскурсійних турах додають щось цікаве. Цього року ми бачимо, що останні 2-3 роки стають популярними за кордонні тури, тобто Високі Татри, Румунські Фогараші. Тобто стають популярними. Я думаю, що ближайші 2-3 роки от саме ці маршрути, тобто там на рейси в Польщу, чи на Ломницький щит, чи там кудись на Фогараші, на Фаркау, маршрути будуть дуже популярні, тобто за кордон. Люди вже багато хто вивчив свій рідний край частково, тобто основні гори. Хочемо більше. Ну, це наш людський фактор. Ми хочемо рухатись вперед. І це круто. Це живить нас. Так що від себе хочу побажати всім гарних мандрівок і рухатися вперед. Сказав я, що останнє в мене запитання, не останнє. Наскільки цікаво, захоплює. Наскільки довго максимально затримувалося в горах? Зараз вийшла така, що спеціалізація і по клубу, і що це короткі одноденні походи. У мене найбільше тижневий похід особисто. Як тиждень буде десь поза домівкою, поза цивілізацією? Це не рахуючи Норвегію, де ми 2 тижні жили за кордоном і в горах, де-факто. Ага. Спускаючись, ну, там, певний період дестабілізації, щоб хоча б телефон підзарядити. Інколи людині хочеться відпочити. Це як поїхати на якісь Мальдіви, телефон ромінгу, ніхто до тебе не додзвониться, ти відпочиваєш. Да? Тобто щось таке можна отримати і в горах. Тим паче, що гори, якщо платити за цивілізацію, велика кількість готельно-ресторанних комплексів має ті ж басейни. Тобто ми маємо і воду, море, і гору, і екскурсійну частину, і багато-багато цікавих різноманітних емоцій. Ну, от є ще такий, перепрошую, не знаю, всесвітньо такий поєдинок між морем і горами. Завжди всі сперечаються, що ти любиш більше, так гори краще. Чи море. Я так розумію, що ви обираєте безумовно гори, так? Тому що море можна замінити водоспадами, озерами, річками, штучними водоймами. Да, так що ми маємо те саме, а ну, я відпочивав на морі. Купатися в морі і вечором ходити на дискотеку, там якийсь там мене час, період виїхати якусь екскурсію. А в Закарпатті, можливо, стає просто. І можеш поїхати і щось скуштувати, побачити там архітектуру чи природу. В басейнах скупатися, ті же термальні, чи якісь там водоймища природні, там озера, водоспади. Тобто у нас, наприклад, після спуску з Гімбіт майже традиційно це купання водоспадів. Туристи з центральної України. Якщо це зима, у нас є традиційне сходження на гору Гімба з спільнотою. І купання водоспадів це нормальне явище. Як? І це там жінки заходять теж. Як? Це круто. Це зовсім інша енергетика, емоції і гарне таке завершення, наприклад, ну, десь скупатися. Ми вам дякуємо за те, що завітали Дякую до нас вам. В студію. Бажаємо вам нових цікавих подорожей, мандрівок і сподіваємося неодноразово, що побачимось безпечних з вами в нашій студії. Найголовніше. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в нас був в гостях Хорест Когут, гід-екскурсовод, гірський провідник, клуб піших туристів. Все це ми говорили сьогодні з ним. Ну і прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами. Попереду інформаційний випуск новин, тож не пропустіть.